Люди збираються на розі Соборної та Адміральської. Захід для Миколаєва традиційний, говорить організатор Юрій Діденко. Проте повномасштабне вторгнення внесло свої корективи. Після 2014 року він став таким масовим, тут десь до 5000 збиралося. Війна зробила свою чорну справу і ясно, що вже було трошки недовишиванок. В цьому році побачимо, як буде. Чекає, поки всі учасники зберуться, і 12-річний Артем. Хлоп розповідає, з чим прийшов. Святкувати свято День Незалежності України. У мене в руках великий прапор України, а вдягнутий вишиванку. У вишитій сукні прийшла Тетяна. Жінка каже, що цю сукню придбала, але раніше вишивала і сама. Якщо по цьому. Ні, сукні зразку дані дуже. Тобто наші... Головне підібрати всі кольори. Люди зібрались. Марш рушив до меморіалу загиблим військовослужбовцям біля обласної військової адміністрації. Слова подяки, покладання квітів, хвилина мовчання. Рух продовжують Соборною в бік проспекта Центрального. Учасники співають пісні. До маршу приєднуються інші учасники. За безпекою на дорозі слідкує поліція. Дорогу проспекту Центрального і Соборної, де хода закінчилась, учасники дійшли менше, ніж за півгодини. Дітей, які ще не можуть ходити самі, батьки несли на руках. Спонукало те, що хочемо ще більше показати нашому малюку, наскільки яскраві є емоції патріотизму, наскільки от долучається до святкування Дня Незалежності головного свята країни Миколаївці. І з маличку, щоб він відчув цей настрій і красу нашої країни. Юрій Діденко розповів, що попередньо зареєструвалось понад 100 учасників. Прийшло близько 50. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.